Знову вітаю вас. Нагадаю, ви дивитеся на першому міському консиліум. Це вже друга частина, і в нас нова гостя і нова тема. Вітаю в нашій студії Лідію Степанову, заступницю генерального директора Одеського обласного центру контролю та профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я України. Пані Лідія, вітаю вас. Так. Дуже важлива тема в нас сьогодні, з нагоди якої ми з вами зустрілися. 4 лютого відзначають Всесвітній день боротьби проти раку. Онкологічні захворювання є причиною смертності у світі після серцево-судинних захворювань. Я хочу попросити всіх вас, наші любі глядачі, коли ви чуєте слово рак або онкологія, я знаю, що багато хто хоче одразу переключити на якийсь легенький серіал і подивитися саме його, але не треба цього робити. Ми сьогодні з пані Лідією будемо говорити саме про профілактику, щоб потім не дізнаватися про лікування, про те, хто лікує і як лікує. Ми поговоримо про те, як це уникнути і завчасно профілактувати. І отже, що маємо? Минулого року, от знаєте, пані Лідія, наш міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко наголосив, що через війну на діагностику і прогнозування, на діагностику, якусь профілактику, українці мало ходять і прогнозував те, що буде збільшення онкологічних захворювань в Україні. І пройшов вже рік майже з тої заяви. Скажіть, будь ласка, що ми, чи маємо якісь вже спостереження на початок 2024-го? Питання стану захворюваності населення на онкохвороби дуже актуальне, дійсно, як ви сказали, тому що це друга причина смертності і в світі, і в Україні. І те, що проводиться, починаючи з 2000 року, Всесвітній день боротьби проти раку, це дуже знаменно, тому що це допомагає привернути увагу всієї міжнародної спільноти до питань профілактики ракових захворювань. І дійсно, за даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, 2021 році захворіло на рак майже 20 мільйонів людей, і 10 із них померло. І в Україні статистика також невтішна, вона повторює загальну статистику світову. Ракові захворювання знаходяться на другому місці по смертності. І якщо говорити за Україну, то реєструється станом на минулий рік більше мільйона захворювань на онкохвороби. І ця ситуація не покращується. І за оцінками експертів Всесвітньої організації охорони здоров'я, якщо не буде прийнято рішучих дій з боку органів влади, державних установ, онкологічних організацій, то на європейському регіоні до 2030 року щорічно реєструватиметься біля 5-4 мільйонів випадків раку і 2,5 мільйони смертей. У нас в області ситуація також не дуже втішна. За даними Одеського регіонального клінічного протипухлинного центру, це основна установа медична на території нашої області, в 2022 році було 79120 хворих, перебувають на лікуванні, і в 2023 році ця цифра збільшилася на майже на 4659, і вже є 83779 хворих. Перший встановлений діагноз в минулому році був у 4999 хворих, а в цьому році вже в 6293. Тобто кількість захворілих зменшується. Це пов'язано скоріше з тим, що люди, звичайно, менше зважають на профілактичні різні заходи, не проходять медичні обстеження, так звані профілактичні чекапи, огляди. Так, як їх називають зараз по-модному. Да, не проходять ті необхідні дослідження, які рекомендує на сьогодні медична служба. І, звичайно, це пов'язано із міграцією, тому що те населення, яке знаходиться в південних і східних областях, навіть ті люди, які мають уже діагноз рак, курси лікування у них
запізненням проходять. Знаєте, ви знаєте, пані Лідія, перепрошую, що перебуваю, іноді навпаки, от наші онкологи, наші обласні, міські онкологи навіть говорили, що оце збільшення цифри, про які ви кажете, що це навіть, от знаєте, як позитивна динаміка виявлення. Тобто це не означає, що якщо менше цифра, що це просто менше людей захворіло. Навпаки, вони кажуть, що коли була можливість, пам'ятаєте, оці виїзні, навіть гінекологічні, у селах, оці осмотри і якісь чекапи, коли це все було, збільшилася цифра. Чому? Знайшли у людей ці захворювання, виявили вперше, почали лікувати, а це дає більшу надію на виліковність онкологічних захворювань. І розуміємо, що війна могла отак вплинути, як ви кажете, міграція. Навіть приїхали, пройшли тут якесь обстеження, побули в Одесі, поїхали в іншу країну, в інший регіон, але лікуються вже в іншому якомусь закладі. Так? Скажіть, а які найпоширеніші наразі види онкологічних захворювань через чоловіків та жінок, якщо це можна так назвати, антитоп цих захворювань, тому що все ж таки лідери є, так? Да, лідери є, їх можна ранжирувати по 10 позиціям, і якщо говорити за чоловіків, то на першому місці знаходиться рак трахеї, бронхів і легенів. У жінок цю позицію займає рак молочної залози. Друге місце – це однаковий діагноз – рак товстої прямої кишки. І у чоловіків, і у жінок. На третьому місці також рак шлунку. У чоловіків на четвертому місці рак простати, а у жінок рак трахеї, бронхів і легень. Рак підшлункової залози у чоловіків і рак яєчників у жінок. На шостому місці рак нирок у чоловіків, у жінок рак підшлункової залози. На сьомому місці рак сечового міхура у чоловіків і рак шийки матки у жінок. На восьмому – рак губи і ротової порожнини, а у жінок – рак матки. На дев'ятому місці – рак стравоходу у чоловіків, інші злоякісні новоутворення у жінок. І на десятому місці – рак гортані і лейкемія у жінок. Тобто, отаке ранжування. І українці, на жаль, втрачають, за даними нашого Національного інституту раку, понад 2,6 мільйонів років здорового життя через новоутворення. І ще пару цифр – це те, що в Україні 373 щодня нових випадків реєструється захворювань на рак. І 164 людини помирає. Тобто статистика таки дійсно дуже невтішна. Дуже невтішна. Знаємо, що велику демографічну взагалі кризу очікуємо з-за повномасштабного вторгнення. Менше народжують, поїхали наші жінки, помирають наші люди. А ще такі захворювання, які, за словами лікарів, можна взагалі виявити, ну, якомога раніше. І от є такі дані, що за даними ВОЗ 30 і навіть 50, тобто половину відсотків ракових захворювань можна попередити. Чи правда це? Да, це правда. Дійсно, Всесвітня організація охорони здоров'я говорить про це. І ці 5 захворювань, які є найбільш, смертність від яких займає найбільш високі цифри, вони профілактуються абсолютно одинаковими, може, з деякою незначною різницею, заходами, які правилами, які повинна дотримуватися кожна людина. І якщо дотримуватися профілактики і онкозахворювань, і серцево-судинних, і хронічних захворювань там легеневого тракту і таке інше, то можна попередити, до речі, в цьому випадку попередити біля 40% захворювань на рак. Це так зване поняття здорового способу життя. Що стосується раку, це в першу чергу відмова від куріння, відмова від вживання алкоголю. І не існує якихось безпечних доз ні тютюну, ні алкоголю. Будь-які види тютюнокуріння, будь-які там види алкоголю, вони можуть привести до захворювання на рак. Це, звичайно, здорове харчування. Якщо
при раку це в першу чергу куріння і вживання алкоголю, то здорове харчування характерне для серцево-судинних захворювань, профілактичні заходи саме з цього питання. Тому що харчування – це найбільш важливий фактор, який впливає на здоров'я людини. І зміна парадигми харчування, яка пройшла за останні роки, вона значно підвищила ризик цілого ряду захворювань. Тому що і наше традиційне харчування, воно направлено, воно містить дуже багато насичених жирів, багато солі, багато цукру, а все це саме ті фактори, які приводять до виникнення захворювань. І на сьогодні наш інститут гігієни харчування говорить про те, що найбільш такою популярною і найбільш правильною, раціональною дієтою є середземноморська дієта. Тобто вживання достатньої кількості фруктів, овочів, ненасичених жирів. Навіть вино там ванілі дозволяється, а ви кажете, немає. Там є безпечна, але дуже-дуже маленька профілактична доза. Разом з морепродуктами, а ми наразі приморське місто. Да. Можемо, ну, з часом, правда, з часом, коли буде в нас очищена наша екологічна ситуація поліпшає, то знов повернемось і до своїх морських продуктів, так? Харчування, рухливий спосіб життя, активний, позитивне мислення. І от такий ряд факторів, який зможе зменшити ризик виникнення онкозахворювань. Насправді, ви знаєте, ви дуже влучно сказали щодо кухні. У нас українська кухня досить поживна, вона насичена жирами, вона насичена дуже такими, ці наші варенички, все це, воно таке з олійкою, з сальцем, зі шкварками, воно не досить. Воно дуже смачне, звісно, традиційно можна поласувати іноді, але не робити раціоном постійним. І дуже, знаєте, мені здається, дуже щодо паління, щодо алкоголю і здорового способу життя наразі дуже впливає війна, тому що ми розуміємо, що якщо на пересічного громадянина держава якомога потужно намагається впливати, от зараз збільшили площу антиреклами на тютюнових так, пачках, зараз в Канаді, до речі, навіть вже скоро будуть друкувати на кожній сигареті попередження щодо небезпеки паління. Алкоголь, там вводиться додаткові якісь податки, так? Ще в нас є якісь додаткові податки, планує держава ввести на напої з доданим цукром, щоб люди не розвивався цукровий діабет і таке інше. Але ж ми розуміємо, що багато людей все ж таки зловживають, ці звички погані не уходять. На жаль, у наших військових вони не п'ють, та це заборонено, але палять. Так, на окупованих територіях люди не завжди можуть вести повноцінний здоровий спосіб життя. На жаль, з цим усім нашим лікарям доведеться стикнутися вже після війни. І якщо люди не будуть вже обізнаними зараз, і ми з вами над цим працюємо, щоб люди знали це, то буде дуже багато виявлених нових випадків. Так, але все ж таки. На сьогодні, з жовтня минулого року, ввійшов в дію закон України про систему громадського здоров'я, і питання профілактики неінфекційних захворювань, до яких відноситься і рак, на сьогодні дуже актуальне. І те, що це вже вирішено і затверджено на законодавчому рівні, це буде сприяти тільки тому, що увага всієї спільноти, громадян буде прикута до цього питання, і заходи по профілактиці будуть проводитися не тільки на підставі там санітарно-освітньої роботи. Це будуть і заходи на державному рівні, на законодавчому рівні. От що стосується тютюнокуріння, прийнято деякий ряд законодавчих актів, заборонено куріння в закладах там громадського харчування. Mm-hmm. Хочу сказати, що в нас в області видано розпорядження голови облдержадміністрації про затвердження стратегії попередження та зменшення вживання тютюнових виробів в Одеській області на 24-26 роки. І до цього, до виконання цієї стратегії будуть залучені всі причетні, в першу чергу, державні служби, органи влади. Тому рівень профілактичних заходів буде вже підвищений, і сподіваюся, це дасть
хороші результати. А що стосується харчування, то, звичайно, і на законодавчому рівні також є відповідні заходи. Там збільшуються акцизи там, на алкогольні вироби, на товари, які, продукти, які виробляються, там, з, які містять трансжири. Угу. Тому що це шкодить здоров'ю і приводить до серцево-судинних і раку. Знаємо, що в діточок зараз змінюється політика харчування, да, в школах і в дитячих садочках, так? Повністю переоцінюється і додаються навіть такі додаткові лінії, там, безглютенові, для тих, хто потребує особливого для харчування. Людей, да. З 20-го року започаткована реформа шкільного харчування з першою леді України Оленою Зеленською, і вона вже активно йде, і саме от виховувати звички правильного харчування, раціонального харчування, починаючи з дитячого віку, це дуже важливо, тому що не так легко змінити звички у дорослого населення, як у дітей. Ми повинні запроваджувати культуру здорового харчування і починати це із дитячого харчування. І в нашій області вже цілий ряд заходів в цьому напрямку є. І також є розпорядження облдержадміністрації про затвердження стратегії харчування серед дитячого населення, яка передбачає цілий ряд профілактичних заходів. І зменшення цукру в виробах, і зменшення солі, і зменшення кількості трансжирів. До речі, є наказ Міністерства охорони здоров'я, який вже дозволяє нормувати і зменшити кількість трансжирів з тим, щоб вони не наносили шкоду судинам нашого організму. Тобто питання профілактики неінфекційних захворювань виходить на такий високий рівень, на рівні держави. Ну, скажу вам, знаєте, як громадянка, от просто мені б ще дуже хотілося б, щоб, я так розумію, що дуже потужна сила така покладена на сімейних лікарів. Да. Не завжди люди всі хворіють, щоб прийти і почути від лікаря про те, що тобі потрібні якісь обстеження, але іноді за браку часу чи багато пацієнтів наразі під час війни, бо там, може, якось є брак кадрів, от хотілося б отримувати якісь, знаєте, нагадування про те, що там тобі треба раз на рік кардіограму зробити, або там жінкам УЗД, або мамографію молочних залоз, якщо ми вже говоримо про онкозахворювання. Які чекапи є в наших пакетах Національної служби здоров'я України, які можуть пройти чоловіки, якщо ти досягаєш певного віку, що додатково тобі треба? Навіть якась, знаєте, у месенджерах якесь повідомлення, і головне, що людям треба сказати, що багато, 98% від усього цього безоплатне, просто треба звернутися, отримати направлення і піти в той центр, який поруч є із тобою. Оці два слова, що треба профілактувати і безоплатно, це дуже важливо, бо подекуди ВПО або люди без роботи не мають фінансів, думають, що за це доведеться платити, що все це можна зробити, тільки час витратити. І вони зможуть профілактувати, бо знаємо, що та сама онкологія, вона характеризується спочатку передраковими якимось процесами, станом, да. І їх можна більш швидко попередити, вилікувати, ніж вже потім онкологію. До речі, рак – це вже вирок. Чи це такий діагноз, з яким можна вижити і жити ще роки? Рак – це не вирок. Проте говорити, що можна 100% вилікувати всі хвороби, не можна. Проте, якщо проводити все-таки, виконувати ті профілактичні рекомендації, які і сімейні лікарі рекомендують, і лікарі гігієнічного напрямку медицини, то можна значно попередити виникнення захворювань і можна продовжити роки життя за рахунок раннього виявлення. Якщо виявляється рак на першій стадії, то люди, якщо вони вже почали лікуватися, то вони проживають більше 5 років і майже в 80 випадках не помирають, а продовжують вести активне життя. Ситуація трохи складніша із третьою, четвертою стадією онкозахворювань. Проте правильне лікування і правильна, ну,
спосіб життя дасть змогу також продовжувати життя і вести активний спосіб життя. Ви знаєте, дуже бояться люди, як же я сказала на початку зустрічі, взагалі цього слова навіть. Але є родини, які вже мають в своїй, знаєте, там історії пацієнтів, що мали онкологічні захворювання. І я знаю, що людей і завжди, знаєте, були панічні атаки на тлі цього. А зараз під час війни ще більше, бо кажуть, що стрес впливає на виникнення онкологічних захворювань, це постійний, пролонгований. А скажіть, будь ласка, як вести себе родинам, в яких є такі вже в історії там хворі? Чи треба, я не знаю, всіми родинами ходити на якісь позапланові чекапи? Чи здавати генетичні дослідження, які пропонують зараз безліч лабораторій? Чи взагалі, я не знаю, як одна моя знайома каже, все, лягаю вже і чекаю вже цього. Як бути? Панікувати чи не варто? В будь-якому випадку, при будь-яких обставинах, панікувати ніколи не треба, тому що це не покращує ситуацію, навпаки, її погіршує. І якщо в родині є хворий на онкозахворювання, то це тільки вимагає від всіх членів сім'ї, людей, які оточують його, більш уважного відношення, позитив зберігати в будь-якому випадку. І це повинно спонукати членів сім'ї просто до все-таки виконання тих профілактичних заходів, які рекомендують лікарі. Це ті обстеження, які повинні проходити кожна людина. Говорити про якусь генетичну спадковість при ракових захворюваннях, поки не приходиться про це говорити, тому що таких даних немає. Проте, якщо в родині один або два члени родини захворіли на рак, то це підвищує, звичайно, вірогідність захворювання інших членів родини. Це тільки спонукає до того, щоб все-таки профілактичні заходи виконувати. Якщо говорити про обсяг тих обстежень, які повинні проходити чоловіки і жінки, то жінки, починаючи з 20, в таких категоріях, як 20-29, 30-39, 40-49 і 50+, повинні проходити певний вид обстежень. Це клінічне обстеження грудних залоз для вікової категорії молодої, 20-29 – це один раз на рік. Цитологічну діагностику на ПАП-тест – це стан слизової оболонки цервікального каналу шейки матки. Це гінеколога, так? Це у гінеколога один раз на 3 роки. І вже у жінок 30-39 років додається тест на вірус папіломи людини, і 40-49 – мамографія, і 50+ – колоноскопія. Тобто це не такий великий обсяг досліджень, який необхідно проводити кожній жінці для того, щоб профілактуватися і попередити виникнення якихось захворювань. Чоловіки також в таких же вікових категоріях повинні проходити, починаючи, правда, з 40-49 років і 50+, огляд у уролога і робити аналіз крові на так званий ПСА-тест, простат-специфічний антиген, який дає можливість виявити можливість виникнення раку простати. І вже в 50+ ще додається колоноскопія. Тому в сім'ї, якщо така ситуація, проходити ці обстеження, робити ті чекапи, крім цих, які рекомендують лікарі, які включають загальний аналіз крові, біохімічні аналізи крові, які свідчать про стан вуглеводного обміну у людини. Все це дасть змогу вести здоровий спосіб життя, про який ви сказали, звичайно, так, щоб не спровокувати все це, такий цей механізм, і просто жити своє життя, і жити не з оглядом на чийсь діагноз, жити так, щоб собі його не побачити. Так? Пані Лідія, на жаль, вже час наш сплинув, дуже багато цікавого почули від вас сьогодні, і ви знаєте, головне, що ще хочеться підкреслити, щоб наші глядачі не забували, ми говорили неодноразово під час бесіди про Національну службу здоров'я України, вона також має пакети на лікування онкологічних хворих і має не з 2024 року і не з початку повномасштабного вторгнення, а заздалегідь з початку реформи було продумане. Треба завжди, в будь-якому разі, звертатися до сімейного лікаря або на гарячу службу НСЗУ і питати, де і що ви можете отримати в найближчому, в якому найближчому центрі, чи це якась лікарня опорна, ви завжди отримаєте цю допомогу, і держава піклується навіть
навіть під час повномасштабного вторгнення, про всі ці моменти від профілактики до лікування найскладніших захворювань. Я вам нагадаю, що з нами у студії була Лідія Степанова, заступниця генерального директора Одеського обласного центру контролю та профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я України. Пані Лідія, дуже дякую вам, і я сподіваюся, що і наша бесіда, і загалом наша система медицини, вона підштовхне українців бути більш уважними до себе. Як я завжди кажу, треба чекати на перемогу, зустрічати її здоровими, усміхненими, повними сил і працювати на наближення цієї перемоги, і зустрічати її, а тим більше жити далі, коли ми переможемо щасливим і здоровим, сподіваємося, життям. Нашим глядачам бажаю задуматися, перевірити, що вас, коли ви в останній раз робили різні огляди, записатися до сімейного лікаря, а я на вас чекаю вже за тиждень.